депутат районної ради. От його зараз вибрали головою райради, і він зараз це все з села. Зараз інвентаризація кожного села, які є ресурси, які є цей. Тобто ми зараз в Хмельницькому покажемо на всю Україну, як це робиться. Притом в Хмельницькому районі теж вибрали голову, але він не уповноважений, але наша людина. І в Деражнянському районі теж вибрали голову, який теж наш уповноважений Деражнянського, в селі Деражнянського району, тобто територіальної громади. От за 1,5 року оце тільки одній Хмельницькій області. Правильно, не то, що з призначення посад починати, а за інвентаризацію. Інвентаризацію, це пророцтво на 28 рік. От воно. Але воно ж ці райради ж нелегальні. Це є зміна системи. Так, це є зміна, народилося громадянське суспільство. Люди хочуть змінитися. Зміна А не системи. знали як. Зміна системи, а так Все просто. ясно, дуже Але просто. ж дивіться, статус народів надано також і народам ще Європи, кожному народу. Німеччини, допустимо, Франції, Польщі, але в них чомусь цього немає. Там Ну, немає дійсно, людини, народ це не людина. В них немає цього, там є народ. Тут є на що спертися. А це є людина. Ага, на Конституції. Да, у нас в Конституції прописано. Тепер треба берегти Конституцію, щоб її... Треба не дати, щоб не дай Бог. Да, її це зараз, спотворили, це да. ще буде Майдан за це. Я не знаю, як це ще все за зробити. Ну, Конституцію це... треба. Як воно піде таким потужним цим, це ж сили будуть А дуже. вони зараз протистояти. подивляться, що люди почали це все розуміти і захочуть швидко це Треба все поміняти. швидко це Ну. робити. Дуже швидко треба. Не по дням, а по часам. Я говорю, як міняється все просто, коли от зараз спостерігаю, просто по часам. Дивіться, ще що, от ви кажете, там пророчество, я не знаю, як пророчество, але нам кажуть, слухайте, та зараз до вас повалять просто тисячі, а нас всього там, наприклад, в Хмельницьку 5 чоловік і трьохкомнатна моя квартира під штаб-квартиру. Ребята ваші були. От на першому поверсі, я кажу, ну не повалять. Могли, навіть за цих 1,5 року. А який ви решето поставите, тут як пересівати оцих, ну як побачите, є людина, а суті ніхто ж не бачив, внутрі ж нічого, суть. Суть яка? Чи ти ховаєшся, чи ти дійсно від це? Ну, я почую, принаймні, по енергетиці. От людина приходить, я відчуваю цю сущність, як це. Але дивіться, просто якась є сила, яка це все робить. Це не на рівні особистості, це вже рівні по духу, душі, отут дух, душа і особистість. Тут вже на триєдинстві це все робиться, тому що люди виходять, ну це просто фантастика. Скажу вам ще одне, це звичайно, ну скажу, раз я вже це сказала, що це фантастика. Мене запросили на Майдан в грудні місяці. Ну, от в мене не то, що серце, а якось чую, що ще не пора. Ну, в січні, 1 прямо січня, ребята дзвонять, приїдьте, будь ласка, розкажіть нам. Приїжджаємо 3-4 з уповноваженим села Копистин, 10 кілометрів від Хмельницького, Марія Володимирівна, мій колега, яка день і ніч теж зі мною знаходиться. Ми приїхали на Майдан. Ну, великий зал, велика та сцена, як ви бачите, там цього не розкажеш, не покажеш, ну, не намалюєш. От, з обратної сторони там на Майдані інша сцена, яку от такі ж презентують, такі різні концепції. От. Ну, ми стоїмо там, ну, чоловік 15-20. Я кажу, ну не буду, ми ж не будемо цей. Ну, люди приходять, кому подобається, входять, я кажу, так, що у вас ще дає? Давайте на Михайлівську площу, там біля храмів більш духовні, більш моральні люди, ну вони так собі вирішили, що вони там. Давайте будемо там. Там стоять ці барикади, посередині бочки в січні. Бочки паляться, такі зробили 4-5 столів. Ми сіли кругом, люди теж приходять, уходять. І от біля мене сиділи, не вставаючи, 2 дня, 3 людини. Так, один справа, другий зліва і посередині. Ну і так напроти мене, там Марія Володимирівна біля нього сиділа, біля цього чоловіка. Я їм це все розказувала. Я привезла 20 комплектів отаких документів, 20. Тобто 20 тих і 20 тих. Кожному по парі я віддала. І от там цей комендант цього Михайлівського Майдану, цих барикад говорить, ну ми чекали, каже, у вас, от вже скільки там пройшло, десь почти 1,5 місяця, да, там чуть-чуть менше. Каже, та ми цього чекали, ви принесли те, що нам потрібно, нам ці інструменти потрібні, все, ми складаємо це все, ставимо тут стіл, оце єдина країна, 2 системи роздаємо всім людям, цього вже не потрібно. Їдемо, хлопці, по домам, всі, їдемо. Ну, вони там обнімали, цілували, то вже інша справа.
Ну вони сказали, що їдемо по домам, тобто дивіться шлях людей. Тобто оце той зараз зерна від плів, да, як кажуть, оце зараз цей. І вони, сказавши це все, сказали так, їдемо, і залишилися. І всіх трьох вбито. Перший це з Білорусії, який з Білої церкви, журналіст, він. Потім ще один мальчик, самого останнього, той, що наперед. Тобто людям було дано шах, тобто судьба, інша судьба. Розумієте? Тобто було два. Або ти тут своє життя кладеш, да? Вони теж, це ж не то, що вони все рівно виконали свою місію. Тобто їм було, або ти тут вже виконуєш цю місію, або ти йдеш і там туди віддаються сили, енергія для того, щоб це все розвертати. Хто із отряд, хтось розуміє, що я говорю. Тобто, розумієте, задекларував, або ти йдеш це робиш, або ти це не робиш. Тобто не можна казати, просто воно матеріалізується мгновенно сьогодні. Якщо ти береш цей напрямок, то ти вже маєш йти до кінця з ним. Тобто не можна так, я роблю чи я не роблю. Тобто тут йде відбор конкретний. Духовні, моральні там. Я теж вам скажу два слова, я просто пішла по духовному шляху і ніяк не могла зрозуміти, чому в мене зараз йде все закрите.